Добрый вечір. У прямому етері АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. Радий, що ви нас дивитеся як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в інших країнах світу. Бо ця війна України з глобальним злом, вона і є глобальною, є вирішальною для всього людства, не лише для України, але в першу чергу для нас, звісно. І тому я радий, що різні абсолютно фахівці, різні профі з різних галузей приходять до нас до етеру і розповідають своє бачення війни зі свого боку, зі своєї позиції, виходячи зі свого життєвого професійного досвіду. І сьогодні з нами саме така людина, Андрій Веселовський, дипломат, радник Національного інституту стратегічних досліджень і колишній постійний представник України в Європейському Союзі з 8 по 10 роки. Пане Андрію, чи я правильно все сказав? Все сказали правильно, можна було додати, можна було відняти, але мені приємно з вами бути. Навзаєм. Щось невелика проблема зі звуком, але я думаю, що буде все нормально. Ви мене чуєте нормально, пане Андрію? Я вас чую нормально, і я перевірявся у вашого співробітника перед початком. Окей, все нормально. Тоді почнемо одразу з теми європейської і з теми не дуже приємної для нас. Тобто, і взагалі, я хочу, щоб ви подробніше про це розповіли. Отже, 3 країни європейських, 3 країни-члени Європейського Союзу. Це Польща, Угорщина і Словаччина. Фактично утворили блокаду українського зерна, сільськогосподарської продукції. Так? Хоча це порушує і загальноєвропейські правила, порушує я не знаю, статути Всесвітньої організації торговлі тощо, і Україна збирається або вже подала позов на дії урядів цих країн. І це насправді дуже прикро все це спостерігати, бо Польща взагалі найбільша кількість наших людей, вона дуже нас підтримує в усьому. Так? Про Угорщину я не буду казати. Словаччина теж бере активну участь в допомозі Україні. І ще Болгарія сьогодні, уряд, який не проти, але там сьогодні страйк, забастовка фермерів, і теж вони не хочуть, щоб українське зерно перетинало кордон з їхньою країною. Що це? Це такий розпад Євросоюзу, це внутрішньополітичні речі, тобто вони намагаються сподобатися політики в цих країнах своїм, в першу чергу, дійсно своїм виборцям, так, що там дійсно через наше зерно ціни падають, тощо. Давайте спробуємо, пане Андрію, зрозуміти ситуацію повністю і підстави, причини і що може бути далі. Прошу вас. Довга тема, серйозна, велика і важлива. Що таке Європейський Союз? Європейський Союз, по суті, це торговельне об'єднання. З того моменту, коли почалося формування теперішнього Європейського Союзу, від початкового об'єднання вугілля і сталі, тобто Франції і Німеччини, і відкриття кордонів в торгівлі цими товарами, цією продукцією між ними, далекі 50-ті роки, весь шлях Європейського Союзу – це був шлях усунення торговельних бар'єрів і створення єдиного митного простору, потім і торговельного простору. І сьогодні, власне, цю торговельну політику, тобто всі імпорти, експорти цього об'єднання 27 держав, визначає саме Європейська комісія. Тобто з цієї позиції дії цих 3 країн, 3,5 країн, бо Болгарія теж, ми знаємо, там є певні труднощі, і Румунія теж коливається, є теж новини про те, що пропонують якісь зміни внести додаткові обтяження для України. Ці держави роблять невірно, вони порушують законодавство Європейського Союзу, яке вони самі підписували, які вони зобов'язалися виконувати. З тим же успіхом завтра будь-яка інша країна Європейського Союзу може заборонити імпорт в ту ж саму Польщу або експорт з тієї ж Польщі
тим, що Польща торгує. Це пункт 1, базовий. Другий пункт 1, пункт 2 також базовий. З огляду на війну, на агресію Російської Федерації, Європейський Союз, враховуючи катастрофічну ситуацію в економіці України, зняв бар'єри, всякі податкові і митні бар'єри з української продукції, з українського експорту на територію Європейського Союзу рік тому. І отже, наш основний експортний товар, тобто агропродукція, пішла в Європу, а через Європу вона могла піти куди завгодно. Тобто ми отримали вихід для нашого експорту, тому що східний вихід у нас заблокований війною. На південь ми певною мірою відправляли свою агропродукцію через Чорне море, поки не розпочалися тут, ми знаємо, дії Росії на знищення наших портів і на перешкоджання цьому експортові. І таким чином Європейський Союз зробив максимально можливе, і я би сказав, гуманно, надзвичайно помітне рішення, зняв цю заборону. Але є й побічні ефекти, як завжди. А побічним ефектом стало те, що українська агропродукція, яка є на третину, а в декотрих випадках на 60% дешевше від тої, що виробляється в сусідніх з нами державах, вона почала осідати частково і в цих державах. Тобто теоретично ми відправляємо нашу продукцію для експорту кудись, але по дорозі польська компанія хоче її купити. Вона її купує, бо це їй дешевше, ніж купити у польського селянина, у польського фермера. І таким чином польський фермер не має грошей, не має на що закупити пальне і насіння і банкрутує. Тобто логіка тут теж є. Чому проблема? Проблема, я би сказав, з двох боків. Перш за все, відправляючи всю свою агропродукцію на ті ринки, де вона в такій кількості ніколи не була, і крім того, де вона завжди обмежувалася певними експортними умовами Європейського Союзу, українська сторона повинна була подумати, що за цим станеться, що це викличе. Тобто передбачити, що буде такий результат, було дуже легко. Для цього не треба бути великим знавцем торгівлі або сільського господарства. Вибачайте, це на рівні другого курсу інституту торговельного студенти знають. Це з одного боку. З другого боку, ті наші партнери, які сьогодні перешкоджають нашому експорту, та ж сама Польща, та ж сама Словаччина і так далі, всі 5 держав, Угорщина окремо. Це хвора людина в компанії, про неї не говоримо ні добре, ні зле. Отже, вони всі знали, що їхні агрокомпанії будуть неправомірно викупляти українське зерно, щоб здешевшити собі вихідну продукцію. Умовно, велика компанія, яка виробляє м'ясо в Польщі, купує українське зерно, бо воно дешевше, погодує своїх свиней чи корів чи кого ще, і в неї з'являються великі прибутки. І той ринок, який був нормальний, який був, так би мовити, відлагоджений, де кожен мав свої 4, 5, 8% прибутку, раптом ламається, бо одна з компаній отримує 30%. Відповідно, ті фермери, які працювали на інші компанії, банкрутують. Тобто ці дві помилки, чи то з недогляду, чи то із, я би так сказав, можливо, жадібність. А ці дві помилки викликали те, що перетворилося в проблему політичну. Може б, проблема і розмокталася, якби не вибори. Вибори в Польщі і, до речі, вибори в Словаччині. До речі, в Словаччині прагне прийти до влади ворог України. Саме так. І ті вибори за пару тижнів. А чому раптом ця проблема набула виборчого виміру? Тому що
партія, яка об'єднує аграріїв, дрібних фермерів у Польщі, якраз входить в теперішню коаліцію, яка утримує владу. Для того, щоб продовжувати утримувати владу, ця правляча партія, ПіС, я би так сказав, дещо додає оливи до вогню, штучно роздмухує проблему, створює протистояння і гордо каже, що ми захистимо наших фермерів. Будь там що, ні Брюссель, ні Київ нам не помічники. Хоча, в принципі, це можна було би вирішити іншими способами. Я скажу далі, якщо буде час. Отже, те ж саме приблизно робиться і в Словаччині. Там хороший, стійкий, нормальний уряд, який, правда, ледве-ледве зараз досягнув би паритету з опозицією, він підтримує Україну, але ті популісти, які стоять на боці опозиції, шукають способи, як звалити чинний уряд, чинну коаліцію. І одним з таких способів, нас грабують ці негідні українці. І взагалі, що це там за війна? Нічого не хочемо знати про цю війну. Кінчайте, замилюйтеся, території нас не цікавить. Це такий другий варіант. Щодо Угорщини, я сказав про мертвих або добре, або нічого. Як член Європейського Союзу, з моєї точки зору, я вже відставний дипломат. Я зараз не на службі. Можу сказати, це мертвий член Європейського Союзу. Його труп лежить посередині Європи і отруює цю Європейську Європу. І цей труп давно треба прибрати. Якщо його ще можна оживити, оживляти. Угорські громадяни в цьому не винні. Вони непомітно для себе потрапили в цю пастку. Але потрапили в пастку, яка дещо схожа на те, чим займався у себе вдома президент Путін. Тим же самим приблизно займається і прем'єр-міністр Орбан. Хай і в менш жахливих формах, але займається з тою ж метою – мати довічну владу, ні з ким не ділитися і правити як цар і Бог. Отже, це Угорщина. Щодо Румунії і Болгарії, там українська агропродукція не мала такого серйозного впливу на місцеві ринки з одного боку. А з другого боку, там, я би сказав, вони мали й вигоду від цього. Зокрема, Румунія. Через Румунію зараз в основному піде українське збіжжя, тому що чорноморські порти, ви знаєте, під загрозами. Тому Румунія спеціально розширює портові можливості в місті Констанца, основному своєму порту. І тому експорт через Румунію, мені здається, буде безперешкодний, з декотрими там невеликими умовами. Щодо Болгарії, то в цій країні давно успішно працює російська агентура. На популістські партії колишні комуністи потім перефарбували соціалістів, зараз знаходяться в опозиції, але вони якраз контактують з таким розпорошеним електоратом, як ці фермери. І тут, очевидна, спайка між цими двома силами, які хочуть у такий спосіб погіршити ситуацію для України і в Україні. Ось які справи. Чи є з цього всього вихід? Безперечно, є. Україна зараз приймає для себе внутрішні рішення, буде обмежувати певною мірою, дозувати свій експорт всякої агропродукції, особливо тої чутливої, якої багато, з тим, щоб не відправляти зразу по 5 мільйонів тонн, а порціями. І таким чином зменшити тиск на сусідні країни. З другого боку, в ряді випадків ми домовимося, що наші поїзди зі збіжжям будуть йти через Польщу запломбовані, а далі вже йти чи то в порти, чи то в інші держави. Ряд держав, до речі, членів Європейського Союзу звинуватили Польщу в тому, що вона їм шкодить, тому що дешевше зерно для Німеччини чи для Португалії – це позитив. І вони цього хочуть, тому що в них власні фермери не виробляють стільки, скільки треба. Я думаю, що ситуація більш чи менш розблокується. По-перше, пройдуть вибори і там, і там. По-друге, ми ведемо цю дозований експорт.
По-третє, Європейський Союз, Брюссель свого боку не залишить це питання так. По-четверте, Україна подала позов в Світову організацію торгівлі. І мені здається, що цей захід теж певною мірою витверезить наших сусідів. Ну і п'яте, пройдуть вибори. І не буде про що вже балакати. І таким чином напруження теж зніметься. Але для української сторони, для нашого Міністерства економіки і торгівлі, це має бути наука. І для тих наших численних депутатів Верховної Ради, які почали звинувачувати сусідів, кричати, що ж це за Європейський Союз, що це за Європа і так далі, і так далі. Для них це теж буде наука. Це дуже небезпечний і неправильний підхід. Кожна країна дбає про своїх громадян і повинна захищати їх інтереси. І якщо ми хотіли захистити інтереси наших громадян і наших експортерів, нам треба було, нам насамперед, подумати, як ми будемо торгувати далі. Європейський Союз – це наше майбутнє. І плювати в це майбутнє, в цей колодязь, ні в якому разі не можна. Ну, ви таку цільну промову зробили, що додати немає чого. Єдине уточнююче питання. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а чи дійсно це було потрібно публічно подавати позов до Всесвітньої організації торгівлі? Або, може, було якось там домовитися, ну, тихіше, так? Я розумію вибори, я все це розумію, але публічна сварка, публічне з'ясовування стосунків зараз з Польщею, Словаччиною, ну, виглядає це не дуже. Це виглядає як якийсь, ну, я не знаю, з якого боку, правда, я не знаю, ну якась помилка або такий, ну, зайвий крок. Чи може бути, я не маю рації, може бути правильно подали до Всесвітньої організації торгівлі, щоб це вирішити спокійно, там, ну як би так, трохи натиснути. Дійсно, Польща не здасть своїх інтересів 100%, так, в будь-якому випадку, але там зробити транзит, ну щось спокійно порішати. Я от перепрошую, да? Варто чи не варто було порішати. Пробували порішати. Власне, у нас було два способи. Або подавати в Європейський Союз, в його арбітражні органи, і Європейський Союз тоді це вирішує у себе всередині, або подавати в Світову організацію торгівлі. То два місця є. А чим хороший перший варіант? Коли ми друзі або в одному човні, то тоді ми між собою в своїй сім'ї це вирішуємо. Якби ми були членом Європейського Союзу, мабуть, це був би найкращий варіант. Якщо ми зовні, то в будь-який момент європейська бюрократія внутрішня, а європейські друзі між собою в тій чи іншій формі наш запит почнуть компостувати, тримати, розглядати занадто довго або занадто складно. І чи буде, так би мовити, на виході реальний результат, і чи буде він швидко, ми цього не знаємо. Ну, є ще конспіративна теорія. Те, що зробили ці країни, насамперед Польща, яка багато в чому завинила Брюсселеві, ну, частково Словаччина, ці країни вже багато часу, ну і Угорщина насамперед, багато часу порушують ті чи інші правила в більшій чи меншій мірі в Європейському Союзі. Їм за це або перестають виділяти фонди якісь, або субсидії, або ще якось їх підтримувати, але на них це не дуже впливає. Тобто йде така тиха війна. Я не виключаю, що в Брюсселі спокійно і зі зрозумінням поставились до нашого позову в СОТ, тому що руками української юстиції ці країни можна трошки витверезити, привести до тями, нагадати їм, що якщо вони отримують від Європейського Союзу те, що вони отримують, вони повинні і віддавати йому те, що вони зобов'язані віддавати. Тобто зовнішній гравець, Світова організація торгівлі, розкаже і Брюсселеві, і Варшаві, і Будапештові,
хто правий, хто винний. Таким чином, це буде їм теж наука. Ну, добре, я надіюся, така. все одно все закінчиться позитивно. Ми не можемо сваритися, Так, це абсолютно так. божевілля. Швидше всього. Да, ну, я хочу, все ж таки, ви не хочете про Угорщину говорити, але маленьке запитання все ж таки треба поставити. Скажіть, будь ласка, чи є десь край руйнівної діяльності Угорщини в Європейському Союзі? Чи може статися так, що Європейський Союз скаже досить? Ну, хочете жити як Сербія окремо, живіть окремо. Я так умовно кажу, да? Ось, чи Угорщина може абсолютно безкінечно там працювати на Путіна, обходити санкції, там руйнувати єдність європейську? Як це працює, що єдина країна в єс підтримує Росію? Як так може бути? Від це ж не лише, ви правильно сказали, що це перш за все і початково, це торгівельні організації створювалися для свободи торгівлі, але все одно це політичний блок, в якому політична єдність має значення. Чому так дозволяється Угорщині і чому так нікому іншому? Що це за така велика країна, яка диктує свої умови, правила, симпатії там європейським іншим країнам і всьому ЄС? Ми маємо справу, по суті, з феноменом незрілої демократії. Той Орбан, який зараз є прем'єр-міністром, вже це, здається, 4-й чи 5-й раз, був 20 років тому зовсім іншим оратором. Я не знаю, що було у нього в голові в той час, але говорив він зовсім протилежно. А потім він з'їхав на ту позицію, на якій він знаходиться зараз. Тобто Україна винна у війні, Україна повинна віддати свою територію, Україна ніколи не переможе, Трамп – це прекрасний президент, і ми його підтримуємо, і так далі, і так далі. Чому так сталося? Тому що ми знаємо, нікуди не дівається мудрість древніх греків, які сказали, а потім це було перефразовано в Англії, що влада корумпує, а абсолютна влада корумпує абсолютно. Це відомий вираз. Так ось та влада, яку отримав Орбан на другий, на третій свій термін, вона його знецілила як людину. Завжди довкола людей з зіпсованим почуттям відповідальності, честі і психіки з'являється коло подібних. І зараз Орбан оточеним таким колом. Його міністр закордонних справ Сіяр, то нічим не краще. А чи може щось зробити Європа з цим сповзанням як би так сказати, у сіни тоталітаризму? Це ще не тоталітаризм, але він вже в сінях десь там знаходиться. Справа в тому, що Європейський Союз, як і багато міжнародних організацій, заснований на принципі консенсусу. Тому та власний пункт у Європейській Конституції, в Лісабонському договорі, про те, як країну можна виключити, немає. Там є пункт, як її можна покарати за те, бо ніхто не передбачав такого ідіотизму. Там є пункти, як можна покарати за те чи інше, і це зараз європейці роблять. В одному випадку Угорщина не дорахувалася 9 мільярдів євро. Це великі гроші. Для невеличкої Угорщини це великі гроші. В другому випадку ще 12, по-моєму, мільярдів зависло, і це буде далі тривати. На цьому, до речі, Орбан спекулює теж і каже своїм співгромадянам: бачите, нас тероризують. Бачите, ми угорці окремі і так далі. Один час вони запроваджували навіть таку дикість, що забороняли іноземним машинам, які проїжджають через Угорщину, заправлятись на угорських заправках, тому що там була субсидована для місцевого населення. Було таке абсолютно дивне рішення, да. Зразу йому дали по руках так, що сказали: ну, окей, ми тоді не будемо тобі давати пальне, тоді заправляють тим, що у тебе залишиться, кизяком. В Європейському Союзі не використовували ніколи, і бояться навіть говорити про це, силових методів проти
себе самих. А європейська історія сучасна історія так не побудована. Інакше це буде знову Друга світова війна, тільки всередині Європейського Союзу. На що можна сподіватися? Економічна ситуація в Угорщині погіршується, а ряд профспілок, ряд партійних організацій вже чітко висловилися, що вони будуть йти єдиним блоком проти Орбана. Можливо, це і станеться. Сусіди від нього частково почали теж відгороджуватися. І, власне, я би сказав, що все поставить на місце війна в Україні, перемога України. Як тільки ми вийдемо на наші кордони, ситуація в цілому зміниться для Європейського Союзу, для НАТО, для України. І такі люди, як Орбан, отримають зразу нульову оцінку і у своїх виборців, і в довколишніх держав. Таким чином, багато що від нашої перемоги залежить. Та ж сама Грузія залежить. Та ж сама війна чи протистояння між Азербайджаном і Вірменією залежить. Доля Молдови залежить. Доля Чорного моря залежить, а в широкому сенсі, я би так сказав, що і Туреччина би зітхнула з полегшенням, коли у нас буде перемога. Я вже не згадую тут Білорусь, це очевидно. Так що Орбанівське явище – це та ж сама, як сказати, та ж сама ракова пухлина, яку, якщо не видалити зразу повноцінно, вона дає метастази. Будемо говорити відверто, останніми роками в багатьох країнах Європи, останні 2-3 роки, особливо останній рік в зв'язку з війною, пожвавилася діяльність напівфашистських, радикальних, напівекстремістських гуртків, декотрі політичні партії почали все більше і більше проявляти себе, скажімо так, з радикального боку, чого раніше не було, і так далі. Атмосфера погана. Ці метастази літають і в повітрі, це називається російська пропаганда. Вони повзуть і через людей, які виїжджають з Росії. Не обов'язково всі святі, які тікають звідти від нехорошого Путіна. Є й такі, які це роблять за завданнями, за зарплату. Все це існує. І тому Орбан, як явище, він не є ізольований від цього, а це його тільки пожвавлює. Ну, ясно. Нема ради на це. Нема ради на це перемоги, крім нашої перемоги. Це зрозуміло. Я просто, в принципі, я давно спостерігаю за тим, що відбувається в Угорщині. Це таке сповзання на дно постійне. Я знаю, що там працюють багато російських організацій. Вони там гроші роздають і журналістам, і політикам. І сам Орбан, головний бенефіціар Росії, абсолютно зрозуміло. І взагалі, знаєте, пане Андрію, десь намалювалося таке коло людей відомих, які, давайте прямо скажемо, відверто підтримують Путіна, підтримують геноцид українців і абсолютно чітко і в публічному просторі, в політичному просторі працюють на Путіна, на рашизм, на все це. І зрозуміло, ми не можемо знати, що далі буде. Мій прогноз такий, що вони всі дуже пошкодують про це, зрештою, не лише Орбан. Да? Він просто найстаріший, Берлусконі вже немає, найстаріша така, як би сказав, повія путінська. А є і Трамп, наприклад, ви його вже згадали. Разом із Трампом є пан Ілон Маск, який однією рукою заробляє гроші на використанні старлінків на полі бою, і вони дійсно допомагають воювати. Це будь-якого військового можна запитати. А з іншого боку, він чинить перешкоди для атак, фактично наносить шкоду українській армії, і фактично через його дії або бездіяльність стосовно надання послуг там біля Криму постраждали абсолютно конкретні люди, людей було вбито. І про це в нього питають уже журналісти просто відкрито. Його викликали на слухання в Конгрес, там розслідування розпочалося тощо. Я
Давайте так розділимо на питання, в принципі, реваншу. Тобто Путін прагне реваншу. Путін прагне Трампа знову при владі. Путін прагне скандалів в ЄС, розвалу коаліції. Путін прагне проблем всередині НАТО. Тобто це його, давайте чесно скажемо, останній шанс. Так? Це дійсно все вирішують Збройні Сили України, але він сподівається з тилу зайти і політично вдарити. Да? І він використовує цього Маска, інших там людей, там всяких такерів Карлсонів і про всю цю огидну компашку прихильників Трампа і прихильників Путіна. І ось Трамп остаточно проявився як прихильник Путіна, активний, який сказав, що Росія напала, вона не винна Україна, бо треба було віддати Крим і інші території на запрос на російський запад. Все. І був би мир. Тобто він відкрито звинувачує Україну. Яке майбутнє, на вашу думку, у Трампа, в принципі, у реванша? І що робити, і що зрештою станеться з такими, як Трамп, Маск, ну, про Орбана вже згадали. Ваш прогноз і ваше відчуття, і політичне, в тому числі дипломатичний досвід, про що свідчить? Ось, ну, може, почнемо там з Америки, саме з виборів, на які, напевно, Трамп піде в якості головного кандидата проти Байдена. Зразу давайте коротко скажемо про Маска. Людина, яка вчилася в школі тільки тому, що потім стало основою його технічної геніальності і його менеджерських якостей. То всі ті елементи, які повинна людина з вищою освітою, чи хоча б з неповною вищою освітою, а мати в сенсі історії, культури, етики, цивілізаційного наповнення в цілому, він пропустив. Таких людей немало, але вони не досягають таких успіхів в зароблянні грошей і в технічних звершеннях. Таким чином, так і вийшло, що я не хочу казати, що це мавпа з гранатою, як кажуть про Російську Федерацію, але тут дещо таке, дещо в цьому дусі. Непідготовленість цивілізаційна і ментальна до творчості в технологічній сфері. Штучний розум без емпатії. Це погана комбінація. І оце Маск. Але достатньо кількох серйозних кроків з боку адміністрації, тому що він зробив неправильно. Він зробив, закривши доступ до своїх технічних можливостей в момент проведення операції, він зробив, я не знаю, чи це злочин, але у всякому разі він порушив всі можливі канони. Достатньо пару серйозних слів з боку Сенату США, який дає компаніям замовлення на озброєння, на технічне обслуговування і так далі, і так далі. І Маск все зрозуміє і прийде в стіль. Гірше, звичайно, з тими, хто може мати реальну політичну владу, таким як Трамп. Давайте подивимося за тим, як пройдуть перші судові слухання, зокрема по штату Джорджія. Слухання розпочинаються вже в листопаді, а потім вони будуть в грудні. І вже статистика є, яка свідчить про те, що коли проти Трампа подали такий серйозний судовий позов, в якому він звинувачується в тому, що він свідомо намагався зруйнувати діяльність і правила виборчої системи США, тобто позбавити людей їхнього голосу, це вплинуло на багатьох. В республіканській партії, навіть у республіканській партії, він втратив, по-моєму, 9% підтримки. А це ще ж не почалися, власне, слухання. І якщо ці слухання пройдуть для Трампа негативно, і якщо буде судовий вирок, а він, мабуть, буде десь навесні-влітку наступного року, то Трамп не стане кандидатом республіканської партії,
на наступних виборах. Партія не допустить його до кандидатства, бо така людина, напевне, програє кому б то не було від демократії. А їм треба, щоб не програли. Тому я не виключаю, що при серйозному і професійному розгляді справ Трампа в судах, зокрема по штату Джорджія, і отже винесенню вироку, Трамп не буде кандидатом, а буде кандидатом хтось інший. Хто буде кандидатом інший, ми не можемо сказати. Основні 4 прізвища можна назвати. Це той Рамасвамі, який такий, я би сказав, популіст в квадраті. То він ще гірший за Трампа, здається. Він не гірший, тому що він це говорить для того, щоб, скажімо так, висунутися на арену, а не для того, що він це реально буде робити. Раз він бізнесмен, то на першому ж етапі, скажімо, умовного свого президентства він зрозуміє, чого коштує кожне конкретне слово. І ситуація його поставить на місце. Трампові не треба себе обмежувати. Він людина без обмежень. Він людина хамської, агресивної натури, і йому себе обмежувати не треба. А Рамасвамі грає роль. Тому для того, щоб, умовно сказати, потрапивши на якийсь високий рівень, далі продовжувати свою діяльність, він змушений буде себе обмежувати. Друге прізвище я назвав Нікі Хейлі. Це жінка, колишня губернатор і представник США в Організації Об'єднаних Націй. Це Кріс Крісті, колишній губернатор Нью-Джерсі. І четвертий, можливо, це віце-президент Пенс. Ось ця четвірка – це ті люди, які можуть створити серйозну конкуренцію Рамасвамі. Хто і як, побачимо, життя покаже. Бачите, ми торкнулися Сполучених Штатів і їхньої ролі, але не тому, що існує Китай, і Індія і так далі, і існує Бразилія, а тому, що дійсно світ стає складнішим, ширшим і менше зосередженим на своїй найбільш заможній частині. Тому я би сказав, що і оцей зовнішній світ, ці великі держави, але не тільки вони, маса менших держав, із півдня, і зі сходу, вони починають своєю спільною позицією впливати на розвиток ситуації в світі. Тому для України це теж небезпека. Чим більше уваги звертається на, скажімо, ситуацію на Тихоокеанських островах, які поглинаються океаном, тому що відбувається потепління. Чим більше уваги звертається на ситуацію в Судані, де ці 40 мільйонів розділилися на 150 частин, і кожна сама з собою б'ється, і це вже б'ються вони з невеликими перервами останні півстоліття. Коли ми бачимо колосальні руйнування в Марокко, землетрус в Лівії, ця повінь, абсолютно дурна, рукотворна і так далі. Коли ми це бачимо і бачимо більшу увагу світу до цих подій і до інших, які я не назвав, але їх теж багато, то роль України кудись відходить на другий план. А президент Зеленський їде в Нью-Йорк на сесію Генеральної Ось я хотів запитати ваш прогноз стосовно його візиту. Там буде виступ перед Сенатом, в якому більшість належить республіканцям, тощо. Що буде? Ну, демократи. А демократам? Там демократи більшість. Але навіть не в цьому справа. Там багато сенаторів-республіканців цілком притомні, і вони підтримують нашу сторону. Це залежить від того, який тон тих промов буде, який візьме наш президент. Якщо він буде занадто педалювати на тому, що в Україні війна і нам треба більше грошей і більше зброї, то його можуть не почути. Для того, щоб його почули, йому треба сказати світові, мені здається, що вам важко, зокрема тому, що у нас війна.
Ми хочемо собі допомогти, але ми і вам хочемо допомогти. Як тільки війна у нас закінчиться, ці шалені витрати на зброю підуть на підтримку вас. Як тільки війна закінчиться, то збіжжя з України буде відкрито йти і в Африку, і в Азію, і куди ще треба. Як тільки війна закінчиться, наші люди повернуться з Європи і їх перестануть європейці годувати. Ми самі їх будемо годувати, вони самі себе будуть годувати. Як тільки війна закінчиться, Російська Федерація перестане шантажувати світ і ядерною загрозою, і гонкою збройною, і так далі, і так далі. Ось якщо розмову він поведе в такому ключі, то я думаю, що підтримка України не зменшиться. А зараз небезпечний момент, безпечний час. І нам треба, щоб вона не зменшувалася. Нам треба ще рік, щоб добити звіра. Абсолютно точно. Я надіюся і, в принципі, певен, що візит буде успішним, і що більшість американських політиків розуміють, з чим мають справу Збройні Сили України, і цей нібито повільний наступ, ну, спробували б вони своїми арміями робити тут наступ, я б на них подивився, насправді. Да і всі це, насправді, якщо чесно, всі це розуміють. Ні, всі це розуміють. Да. Я хотів, знаєте, що уточнити. А скажіть, будь ласка, от ваше відчуття, навіщо Трамп і Маск роблять такі публічні заяви на підтримку Путіна, а Маск взагалі просто здається, що він щовечора дивиться Скабєєву якусь, і абсолютно всі наративи російські він видає від себе, і публічно його вже звинувачують у співпраці з Путіним. І Трамп теж треба віддати територію. Що таке віддати територію? Я думаю, жоден американець не розуміє, як віддавати територію просто загарбникам. Да? І взагалі ніхто не розуміє. Нібито це такі непопулярні, ганебні заяви, які впливають на репутацію, які ганьблять людей, які це роблять. А вони абсолютно не соромляться і наполегливо повторюють всю цю маячню, насправді криваву маячню. Але чому вони такі, ну, без гальмів, абсолютно, на вашу думку? Жаль про це говорити, але кожна імперська держава в своїй пам'яті має позитив від своєї імперськості. А Сполучені Штати не є виключенням. Вони у Мексики забрали немаленьку частину території. Вони спершу забрали Каліфорнію, а потім вони забрали Техас, а потім там ще щось забрали. І все це йшло або силою, або військовою силою, або якимись такими кабальними угодами і так далі, і так далі. І коли Трамп говорить своїм виборцям, простим людям, та хай віддадуть. Ми ж то, мовляв, велика держава, це там в підтексті десь, забрали і нічого, пережили вони, живуть і зараз. І тут імперія, велика держава, хай забере, чому б ні? Тобто він цього не каже. Але це десь воно є. В історії, в культурі, в свідомості людей. Ось так, Техас, тут колись мексиканці їздили. А тепер ми. Тут ми нафту добуваємо, а мексиканцям зась. А щодо Маска, я вже висловився, на жаль, це людина малоосвічена. І тому йому сподобався, знаєте, як не хочеться про це говорити, середньовіччя найбільшою розвагою для людей було, коли когось карають на горло. Тобто збігалося ціле місто і дивилося, як людині відрубають голову, або як людину на дибу тягнуть і так далі, і так далі. Це рівень свідомості, це розвага, іншої немає. От інколи люди, які не довчилися і етики не мають, то вони на такому рівні залишилися. Мені здається, що щось у Ілона Маска в цьому сенсі є. Тому що коли він говорить про свої гаджети, про свої ракети, про свої машини, про свої там ще якісь придумки, ті ж самі, як їх казати, електрозберігальні установки, він же живе цим. Він про це говорить з натхненням і з колосальним розумінням кожної деталі. А коли він говорить ось це, ви правильно сказали, повторює Скабєєв, то це гасла. Ну такі, знаєте, як у п'яного дядька. Ось і все.
нам не треба на це звертати увагу і надавати йому більшої уваги в цьому, ніж ми надаємо Скабєєві. Хай говорить. Американців він цим не переконає. Вони чудово розуміють ціну цих слів. З іншого боку, ну, якщо можна з ним працювати якимось чином, якщо можна в його середовищі знайти людину, яка йому щось буде пояснювати чи інформувати краще, дай Боже, треба цим займатися. У нас є посольство в Сполучених Штатах, може воно вже цим займається, будемо сподіватися. Але коли людина не довчилася, а дожила майже до 50, знаєте, тут важко щось ставити. Ну тут, пане Андрію, я хочу просто, знаєте, у мене таке відчуття, що як із ним, так і з Трампом, і так і з Орбаном, що просто Путін, як старий ФСБшник, просто зібрав на них компромат, підвисів на щось, на якісь контракти, на якісь там ліві гроші, на якісь обіцянки може бути. Може бути таке, на вашу думку? Просто підкуп такий? Я цього не виключаю, але знову ж таки, якщо Путін зумів зібрати на Маска компромат, то що ФБР не могло зібрати цей же самий компромат? Могло. І, напевне, краще. І воно би тоді сказало би Маску: дивися, ось так і так і так. Вибирай. Хочеш, давай їжджай в Москву і там собі виступай. Або ми тут тобі прищемимо хвоста. Тобто я не думаю, що справа все-таки в компроматі. Трампові хочеться слави, Трампові хочеться уваги. Як можна сьогодні повернути увагу? Ну, щоб він там говорив про Ніагарський водоспад, хто буде слухати? Якби він говорив там про що польоти на місяць, хто буде слухати? А якщо він каже, я їх візьму в одну кімнату, того Зеленського і того Путіна і посажу, і вони домовляться, і все буде окей. Тобто він нібито може їх взяти. Ну йди візьми Путіна, йди. Тебе посадять на той стіл довжиною 18 метрів і дадуть тобі погані наушники, які не працюють. І ти будеш як дурень махати руками і говорити, де, поможіть. Ось що буде з Трампом, який посадить. Ой, я абсолютно з вами погоджуюсь. Я думаю, що Трамп буде найпопулярнішою, найцікавішою особистостю в якійсь федеральній в'язниці Сполучених Штатів. Я думаю, там йому буде дуже класно. І тим більше ми пам'ятаємо, як Трамп переміг керівника Корейської Народно-Демократичної Республіки Кім Чен Іна. Він же ж теж говорив, що ми за 2 рази зустрінемося і все порішаємо. І навіть руку тиснув на кордоні. І потім зустрічалися на Філіппінах. І результат – 0. Корея стала Північна Корея ще більш агресивною і ще більш посилила свій ядерний арсенал. Де ж вони, ці обіцянки Трампа? Тут буде так само. Він нічого не зможе зробити. Хоча б тому, що він не розуміє природи конфлікту і не хоче по-серйозному нічого вирішувати. Тільки бла-бла-бла. Хочу, знаєте, останній блок питань, або одне питання, ви так подробно все розказуєте, пане Андрію. Просто остання новина, вона на диво прийшла з Росії, з видання «Комерсант», яке є виданням Кремля, давно вже, це зрозуміло все, вона працює, тобто це пропаганда, так? Але навіть в тій пропагандистській газеті з'явилася стаття про те, що Китай обмежує постачання дронів і комплектуючих до дронів, які можуть бути використані в бойових машинах, задля війни, війни. Скажіть, будь ласка, чи можна цьому повірити? А якщо так, це що означає, що Сполучені Штати все ж таки дотиснули керівництво Китаю, бо просто останні новини про санкції переважно складалися з того, що, як я, в принципі, боявся, що, в принципі, Росія знайшла шляхи обходу санкцій через допомогу третіх країн, або ще, знайшли. І навіть вони нарощують виробництво боєприпасів, попри санкції. Що не спрацювало? Перше питання, що не спрацювало? І друге питання, що з цим робити далі? Бо так можна дійсно безкінечно воювати, ресурсів багато в них, людей багато, грошей ще є. Якщо їм давати можливість, вони будуть цим займатися весь час, і це нікому абсолютно не на користь. Що відбувається з цим питанням? Створилася вже така неофіційна міжнародна мережа
Там багато українських, звичайно, учасників насамперед. Ну і наші державні органи там в ній теж беруть участь. Багато міжнародних, які між собою обмінюються інформацією, хто саме порушує санкції і як. Та мережа діє, за допомогою цієї мережі викриваються ті чи інші продуценти, продавці і так далі. Тобто ворогів чи брехунів, чи, як би це сказати, любителів наживи, чи ФСБшних агентів вичищають. Світова економіка занадто складна і міжнародна торгівля занадто об'ємна, щоб це можна було зробити швидко. Тобто це робиться, але в меншій мірі, ніж нам би хотілося, але це робиться. Ми знаємо, що кожен практично другий, третій день, от зараз в Голландії, в Нідерландах піймали 2 продавців, перед цим в Німеччині, в Штатах були за арешти. І буде ця мережа діяти далі, і вона буде діяти краще, ніж діє російська мережа. З тої простої причини, що вона об'єднана, вона дуже багатостороння, а друга причина, що вона об'єднана з реальним людей, з реальним розумінням, яку важливу справу вони роблять. Щодо Китаю, ну, будемо так говорити. У Китаю є свої військові секрети. Вони щось придумали нове для дронів, наприклад, або для якогось іншого озброєння. І для чого вони його давали Російській Федерації? Китай недавно намалював нову карту своєї території. І острів Великий Уссурійський, який насправді за договором поділений між Російською Федерацією і Китаєм навпіл, на цій карті намальований як повністю китайський. І не тільки ця територія, частину території В'єтнаму там замалювали на свій колір китайці, частину у Індії, острови в Південно-Китайському морі і так далі. Так вони так завжди робили. Я багато таких випадків можу згадати. Правильно, в минулому так, але Великий Уссурійський вперше. То невже Китай буде давати найсучасніші свої розробки тим країнам, на чию територію він зазіхає? Не буде. Що буде Китай давати Російській Федерації? Ну, портянки, ну, може, каски, ну, може, там ще щось таке, ну, більш-менш. Тут питання не тільки в тому, що американці надавили. Безперечно, вони це роблять. Але питання також і в тому, що Китай дивиться вперед. А дивлячись вперед, він розуміє, що все, що він зараз науково-технічне, якісне зробить, він не повинен нікому віддавати і ні з ким ділитися. А він в Китаї зрозуміли, що рівень російської військово-технічної машини досить низький. Навіть якби китайці зараз почали давати якісь запасні частини в ті літаки, чи в ті кораблі, чи в ті системи артилерійські, які є в Росії, то вони би там і, можливо, не спрацювали, тому що Росія все це брала перед цим від європейців. Але навіть якщо би і спрацювало, для чого Китаєві допомагати Російській Федерації ставати потужнішим? Їм це не треба. З потужним партнером важко домовлятися, з послабленим легко. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія зникла як держава. Ні, хай буде, але хай буде слабка. Тому я не вірю в те, що Китай реально буде допомагати в великих масштабах Російській Федерації. Щось, щоби там, ну, дружба крепла. Будь ласка, але нічого суттєвого. Корея, та може. О, я хотів запитати про Корею. До Корея, як ви думаєте, Корея, в принципі, це такий аватар Китаю. Тобто, такий молодший брат, ну, такий божевільний, він ні за себе не відповідає, а насправді він єдиний кордон, ну, крім там лінії розмежування, він має з Китаєм, повністю залежить від Китаю. Ну, від Росії теж він має там шматочок, але, в принципі, це китайський такий, ну, утриманка китайська, да, в принципі, країна. Так Китай буде її використовувати або ні? І взагалі, яка роль тут, і Путін таку увагу приділив йому там, яка роль тут відведена цьому Кіму і його божевільній країні?
Насамперед пропагандистська. Путін хоче зробити вигляд, що він серйозно ставиться до КНДР і таким чином підвищити міжнародну, так би мовити, роль і значення КНДР. А що робить Пхеньян останнім часом? Він весь час погрожує Сполученим Штатам. Тобто, піднімаючи Кім Чен Іра, він кидає виклик додатковий Америці. Це насамперед. Чи може отримати якесь озброєння Російська Федерація від КНДР? Ну, щось може. Може стволи для гармат, наприклад. Або може, наприклад, артилерійські снаряди. Ну, ні кількість, ні якість цього не зроблять серйозного впливу на перебіг війни. Вони позначать дружбу, так би мовити, в лапках, але вони не позначаться на реальній ситуації на фронті. Перевести на плече в 8,5 тисяч кілометрів артилерійські снаряди, маючи на увазі цей Транссіб, який в Росії там річка розмиває кожні 2-3 місяці, ви знаєте, мости у них змивають. Це каторжний труд. І це колосальні гроші, і чи воно допливе, і чи воно дійсно якісне, і так далі. Тобто це не те, що змінить хід війни. Але це те, що дасть можливість Кім Чен Іну показатися, який він великий, впливовий герой. Сам Путін, друга армія світу, в лапках, на колінах просить. Шапку йому подарували, бронежилет йому подарували, лімузин йому подарували, зроблений, до речі, в Німеччині, якщо вже на те пішло. І так там вивіска своя, Аурус, руська, а лімузин то і двигун, і ходова, і все німецьке. Ось вона, так би мовити, вивіска, яку чіпляють для руського населення, для російського населення, для тих, хто не критично ставиться до інформації в світі на Сході, на Півдні, для Ілонів Масків. Вони це купують теж. Мовляв, Кім Чен Ір, у нього теж є ракети. У мене є ракети. І в Кім Чен Іра є ракети. Ми друзі. Тому чого нам боятися, мені здається, не треба. Нам треба боятися, якщо і боятися, то нашої внутрішньої незгоди і наших якихось корупційних діянь, які позначаються на фронті, які позначаються на довірі громадян до керівництва держави, до керівництва уряду, до тих чи інших міністрів. В цьому плані я поздоровляю вас особисто з тим, що Рустем Умеров став міністром оборони. Великий крок. Не тому, що, а тому, що він прекрасний менеджер. І він людина, яка, будемо сподіватися, почне саме з того, що не дозволить скандалам корупційним псувати і імідж України, і діяльність Міністерства оборони. Пане Андрію, дякую вам за ці слова. Дякую за те, що ви приділили нам увагу і час ваш. Дуже тверезі думки для аналізу, те, що нам насправді треба. Дякую, що були з вами. З нами Андрій Веселовський, дипломат, людина дуже розумна і авторитетна, як на мене. Дослухаємося до розумних людей, дивимося АТР далі.